Вітаю, ви дивитесь 12-й канал. Актуально просто зараз про допомогу із Європи, яка продовжує надходити. А от що саме необхідно і що саме надходить, обговоримо із нашими гостями, які завітали до мене до студії. Це Олександр Кулаков, очільник Волинського обласного центру фізичного здоров'я «Населення. Спорт для всіх». Вітаю вас. Вітаю. Та Андрій Ковальчук, співзасновник фонду «Турбота Про». Вітаю вас. Вітаю. Радий вас бачити. Розкажіть, яка ситуація зараз? Чи от на 27-й день війни далі продовжує надходити допомога в такому ж ритмі, як і це було там на початку? Ну, поки що, на щастя, допомога продовжує надходити і продовжує надходити досить активно. Але ми бачимо таку не дуже хорошу тенденцію до зменшення обсягу цієї допомоги і напряму пов'язано з тим, що дедалі складніше стає знаходити фури, знаходити кошти на оплату пального. Тобто є певні складнощі, з якими ми зараз намагаємося боротися, акумульовувати таким чином ще більші зусилля, залучаючи ще більшу спільноту до волонтерської роботи. Як в мене, от, наприклад, в комунальному закладі, чи не усі працівники зараз задіяні і щодня працюють над волонтерською допомогою, а також десятки волонтерів щодня залучаються і працюють разом з нами. Андрій, чи як ви спостерігаєте на ситуацію? Чи все ж таки, можливо, українці більше підключаються зараз до допомоги, тому що вже ситуація у більш-менш безпечних регіонах, зокрема й на Волині, стабілізувалася, і, напевно, люди готові більше сприяти всьому? Українці більше зараз підключаються, і так само волонтери, які нам тут допомагають, і за кордоном теж дуже багато. Ну, вони стають більш активніші, бо дехто думав, що воно дуже швидко все закінчиться, але, як бачимо, на сьогодні нічого не закінчується, воно ще розтягується. І, в принципі, хотіли би, щоб ще більше нам допомагали. Так само нам допомагали фінансово, тому що ми більш заакцентували з перших днів на допомозі з-за кордону, щоб нам привозили. Відповідно, нам в перші ці фури, які їхали, і, тобто вони самі і проплачували їх. А на сьогоднішній день виходить так, що вже стає тяжче, тому що ті самі фури треба проплачувати. Хоча б дорогу назад їм треба проплачувати. А чим далі вантаж, тим більше суми. Тим більше зараз всі бачать, що солярка, дизель подорожав, то трошки тяжче стає. Але хотіли б ми заакцентуватися, так як ми спочатку акцентувалися на вантажах, щоб на фінансування, щоб люди допомагали, люди за кордоном, партнери наші, ті, хто нас бачить. Ми стараємося викладати в соцсетях. Не сильно багато викладали, бо, якщо чесно, не було часу. Да? Зараз вже більше починаємо викладати пости, що ми робимо, щоб допомагали фінансово і допомагали. От ми хочемо закупити там бронежилети, наприклад, те, що дійсно зараз необхідно. Нам на це треба кошти. Тому ми б, звісно, хотіли, щоб нам більш фінансово ще допомагали. Якщо є можливість, щоб допомагали за кордону. У нас є рахунки там і польські, польська злота, євро, долар. Гривня. Тобто, у нас зараз таке питання фінансове, реально, дуже важливе на сьогодні. Де можна ознайомитись, куди може людина зайти, поглянути в інтернеті офіційні рахунки, аби допомогти, зокрема, вам? Є офіційні сторінки благодійного фонду «Турбота Про» в Інстаграмі, є в Фейсбуці. Також є у нас представник фонду, яка на даний час проживає в Мілані, яка також намагається будь-якими засобами акумулювати увагу іноземних спільнот до цієї проблеми. Проведено було вже ряд зустрічей із послами, із представниками Міністерства закордонних справ. Тобто робимо дуже багато роботи, і якщо ми спочатку акцентувалися більше на Польщі, то буквально в перші дні війни ми відразу зрозуміли, що потужностей Польщі буде недостатньо, тому що Польща наразі приймає дуже багато біженців і дуже багато волонтерських хабів працює саме в Польщі. І ми вирішили піти трошки далі, почали співпрацювати з Німеччиною, Нідерландами, Італією, Данією, Сполученими Штатами. Зараз налагоджуємо таку тісну співпрацю. Тобто намагаємося шукати нові шляхи, такі нові напрямки. Які країни найбільш готові сприяти нам? На даний час у нас найбільш активна така конструктивна співпраця із Данією. В Копенгагені працює фонд, який взагалі свою діяльність розповсюджує на всю територію Данії. І ми напряму спілкуємося з людиною, яка курує всю гуманітарну допомогу, яка йде з Данії в Україну. Це Danish Charity Fund.
Help Ukrainian Children. Угу. І от ще питання. Ви кажете, навіть з Америки надходять вантажі. Ви їх десь збираєте, напевно, в Європі, тому що дуже складно з окремої, з кожної країни окремо везти. Правильно розумію? Так, у нас в Польщі діє 3 склади офіційних, є адреси, є представники, які готові в будь-який час приймати ті вантажі, тому що є певні вимоги про поперетину кордону водіями українського громадянства, і також чимало європейців бояться їхати до України і таким чином розвантажують, залишають продукцію на складах. Тут ми знаходимо транспорт, у нас працюють логісти, і забираємо звідти допомогу і перевозимо на склади в Луцьку. Наразі в нас активно працює 2 таких великих склади в Луцьку. Один з них – це по місце розташування в спорткомплекс «Динамо», який в мирний час був з дитячо-юнацької спортивної школи. Гаразд, а от далі, що з цим відбувається? Ви передаєте тут на місцях тимчасово переміщеним особам, чи все ж таки напрямляєте далі вантаж в якісь гарячі точки або міста, які, на жаль, тимчасово окуповані? Дивіться, нам надсилають листи, листи насилають нам, ну, ми стараємося працювати, не стараємося, ми працюємо напряму з військовими частинами. Так само ми ж співпрацюємо, Олександр є представник обласної, ну, обласної воєнної адміністрації, ми співпрацюємо з адміністрацією, тобто ми співпрацюємо з іншими містами, стараємося відправляти в такі гарячі точки, Макарів, Миколаїв, Харків, Маріуполь вже давно відправляли, ну, Київ, Чернігів. Тобто є певні підрозділи, да, якими ми конкретно опікуємося. Це входить туди і 105-й Волноваський батальйон територіальної оборони, 53-я бригада Волноваської тероборони, батальйон морської піхоти, який зараз, ну, не, я не можу розголошувати, де вони дислокуються, тому що вони дуже багато міняють. Так, так само 14-та наша бригада, яка також, підрозділи якої несуть службу в багатьох найгарячіших локаціях України. З Кропивницьким також співпрацюємо дуже тісно. В Чернігові є підрозділ радіолокаційного зв'язку, який закриває небо по тому напрямку. Тобто є такі деякі стратегічні підрозділи, які для нас є першочерговими для забезпечення. Також активно допомагаємо, закриваємо потреби тих саме волинян, які безпосередньо відряджаються для несення служби в гарячих точках. Ми про бронежилети почули, що їх потрібно закуповувати. А чи є можливість все ж таки привозити якимось чином з-за кордону, можливо, як гуманітарну допомогу, військову допомогу? Є можливість, але це треба робити, ну, законним методом, є, ну, певна процедура, по якій ми працюємо. І так само в нас є приклад, забули сказати, поляки, які нам, ну, надають зараз, на днях має надійти там допомога. Дякуємо їм, звісно, партнерам нашим. 15 тисяч злотих. Так само вони нам надають зараз медичну допомогу, там дизельні генератори, які теж потрібні. І ще ми забули за Бельгію. Нам ще так само Бельгія надала нам фуру з медикаментами, теж такі великі вантажі. І от на прикладі поляків, навіть можна сказати, вони нам офіційно перераховують кошти. Ми далі ті кошти перерахуємо, скоріш всього, назад в Європу, ну, бо така процедура, не можуть вони нам купити, вони нам дадуть кошти, ми їх перерахуємо, купимо бронежилети і прийшлемо сюди. Ну, от такі. І хочемо чим більше таких контактів, більш з юридичними навіть особами, бо вони, ну, більш, як то кажуть, більші суми готові. Да, більші, і, ну, воно по маленьким, звісно, хочеться, щоб було, але це вже все дуже прозоро виходить, тому що воно йде з юридичної на юридичної, і ми так само його проплачуємо. Тобто, багато такі зараз іде питань, наприклад, що за якусь, наприклад, неправильну дію з точки зору юриспруденції чи бухгалтерії можуть звинуватити і в мародерстві, і в державних зрадах, і так далі, і так далі. Я розумію, треба бути офіційним. Стараємося юридично робити правильно. Прозоро, максимально відкрито, максимально чесно і максимально доступно. Щоб всі бачили, куди що йде і на що ми збираємо ті кошти. Щодо негрошової допомоги, а безпосередньо матеріальної, ви кажете, з Бельгії надходили ліки. Що з інших країн? Це здебільшого продукти харчування, якісь речі першої необхідності, чи як? Дивіться, нам з Німеччини позавчора приїхав вантаж,
дуже хороший, цінний по медицині. Тобто ми хочемо передати на інститут раку УЗІ апарат. Угу. Такі речі дуже важливі на сьогодні. В Київ. В Київ, да. В інститут раку в Київ, там, де діти хворі зі всієї країни. Ну, тобто таке. Плюс ще ШВЛ ще є в нас. Перепрофілювався зараз цей інститут раку в військовий шпиталь. І там дуже є велика потреба в цих УЗД-апаратах, ШВЛ. І так далі, там і лікарняні ліжка, там дуже таку, ми готуємо велику відправку до них туди. Тобто нам такі, от, як передають такі, як то кажуть, ну, стратегічно важливі на сьогодні речі, то вони, ми їх і передаємо далі. Тобто на такому акцентуємося, і було б добре, щоб нам таке теж приходило. Ми на фінансах заакцентовані тільки на захистах для військових або турнікетах. Теж є проблема зараз з турнікетами, вони потрібні. Це ну, для зупинки кровотечі, да, правильно? Так, так. Нам такі, ну, зараз з ними є проблема, вони теж стратегічні. Тому нам треба кошти, що якщо їх хтось не може десь в Європі нам знайти, ми їх самі, ну, вже маємо контакти, можемо самі купляти. І в нас вже на місці теж хлопці, дасть Бог, зараз видадуть партію, зроблять хороших теж цих турнікетів, щоб ми їх закупляли, бо ж люди теж ресурс, ну, зменшився в них свій. І безплатно не всі можуть надавати. А волонтерів, які є, щоб приходили нам допомагали, бо ж кожна людина, яка буде щось робити, навіть мінімально, не всіх є кошти, не всіх є там різні можливості, але руки прийшли, допомагають, як то кажуть, це теж дуже добре. Так що зі всіма співпрацюємо. Забувся ще сказати, заодно ми заключили договір фонд Турбота Про з фондом Яволноваха, який дуже давно працює, і вони возять напряму туди, в гарячу точку. Тобто ми з ними так само зараз плотно співпрацюємо. Ну, що є довіра, і є взаємодія, і по суті ми до всіх відкриті, і зі всіма стараємося співпрацювати. Я ще на початку нашої розмови так уточнював все ж таки, звідки більше надходить допомоги. Я так розумію, що з Європи. А як щодо тут, на місці? Тому що бізнес потроху відновлюється. Ми чуємо про те, що компанії переїздять у більш безпечні регіони. Чи готовий бізнес тут допомагати і надавати ті ж такі кошти там на закупівлю, наприклад, бронежилетів? Ну, цим дуже важко, зразу скажу. Да, наше стратегічне завдання – це акумулювати не лише якусь певну країну чи якісь певні фонди навколо українського питання, а акумулювати всю Європу, весь світ, аби всі знали і підтримували Україну, всі знали, що таке хто такі українці і що таке українське. І всі бачили нашу боротьбу, нашу роботу, як ми працюємо, до чого ми йдемо, ким ми хочемо стати. Наразі це дуже важливо. І користуючись нагодою, я хотів би подякувати кожному, хто сьогодні вносить вагомий вклад в наближення нашої перемоги. Ми хочемо подякувати від нашої організації волонтерській сотні міста Бреше, Італія. Grazie Bresce, grazie Italia. Great thanks for our friends from the Danish Charity Fund Help Ukrainian Children. Danke schön an unsere Freunde aus Deutschland. Grand merci, а ноза міс де Франс і де Залежарі. Велике подякування для наших приятелів з Польщі. Разом ми сила. Це дуже приємно, що справді разом сила і що стільки європейських країн з різними мовами, з різною культурою готові допомагати нам зараз боротися проти русні, яку, я сподіваюся, ми благополучно знищимо разом з їхньою усією культурою і грязною Москвою. Так, і усім іншим. Ось ще питання. У вас чимало хлопців, юнаків займалося безпосередньо у спортклубі. Як багато їх зараз перебуває на передовій? Чи бачите ви, що хлопці пішли чи добровольцями, чи є вже мобілізованими безпосередньо до лав Збройних сил України? Ми працювали здебільшого з дитячим сегментом. У нас діти від 4 років і, як правило, до 18. Основна, але я знаю, що ви дійсно маса. Підтримуєте зв'язки з випускниками. Є у нас так само випускники, які зараз проходять службу в територіальній обороні. Дехто з них підписав вже контракти, ми з ними зв'язуємося. Не буду називати прізвища, тому що нещодавно буквально приїхала людина з Харківської області, переселенець, якому ми також допомагаємо. І розказував про те, що досліджують ці списки, шукають людей, які входять в списки територіальної оборони, намагаються притісняти в тих містах, де вже безпосередньо російські окупанти захопили. Тому я не можу називати прізвища, але ми завжди сповідували патріотичну стійку позицію в наших вихованцях, виховували
в них мужність, виховували в них здатність бути чоловіками і захищати свою країну. На даний час кожен, я вважаю, він повинен бути там, де він буде максимально продуктивний. Ми дякуємо кожному військовому, кожному медику і кожному волонтеру за спільну роботу на благо перемоги. Звісно, всім вдячні за допомогу. Ще раз, окрім того, по Луцьку безпосередньо, локально, питання, чи може хтось прийти до вас допомагати завантажувати, розвантажувати машини? Чи потребуєте ви такої фізичної, принаймні, допомоги? Куди можна прийти? Ми викладаємо систематично пости в соціальних мережах, у нас є певна група в Вайбері, і кожен охочий, хто за нами слідкує, може долучатися до цієї допомоги. Є допомога, пов'язана з розвантаженням і відправкою машин, є допомога для жінок, яка безпосередньо пов'язана із сортуванням продукції, є у нас логісти, комп'ютерники, навіть вже в нас є юрист і діловод. Ціла команда. Так, велика. Ціла команда. І це все на волонтерських засадах? Всі волонтери, так. Всі на то, щоб перемогла. Виключно на волонтерських засадах, і кажу, навіть дуже важко з тим, що не дивлячись на воєнний стан, все рівно держава не платить за нас комунальні платежі, не забезпечують нас, наприклад, якимись такими речами там першої необхідності, те саме прибирання приміщення, опалення і так далі. Але дякуємо всім, хто сьогодні гуртується на благо спільної перемоги. Я дякую вам за вашу роботу, дякую, що завітали до нас. Можливо, ще на сам кінець щось конкретне, що вам ще зараз потрібно, окрім грошей, можливо, принести. Можливо, тут на місці лучани, волиняни зможуть це зробити швидше. Що звернутися? Дивіться, я б хотів звернутися до тих наших українців, які живуть не тільки в Україні, а й за кордоном. Хто нас знає, бачите, що ми робимо, підтягуйтесь. Помагайте, направляйте людей, які керують цими такими зборами допомоги для України. Нам такі важливі зараз люди і контакти, і вони потрошки, ми ними обростаємося все більш, але десь потужності стають менше, десь от нам таких людей потрібно, і всі ми, у нас всіх одна ціль – швидше перемогти, так що… дуже вас просимо, долучайтесь, помагайте і приходьте до нас так само, нам завжди руки, як є ще якісь, вони нам потребують допомоги. І дякуємо всім за співпрацю, у нас всіх одна ціль, так що слава Україні! Героям слава, ще раз вам вдячний, успіхів у вашій роботі. Нагадаю лише глядачам, що вони можуть знайти спеціальні рахунки у різних валютах на сторінках у соціальних мережах благодійного фонду «Турбота.Про». Можете безпосередньо туди заходити, писати, якщо маєте контакти із іноземцями, які можуть допомогти із перевезенням допомоги або ж наданням безпосередньо гуманітарної допомоги для України і українців, тож теж пишіть на сторінки фонду «Турбота.Про» і, звичайно, залишайтеся із достовірною інформацією на 12-му каналі. Ми працюємо для вас і заради правильної і справедливої інформації. До зустрічі! Слава Україні!